Добре, дякую. Згідно регламенту, ніхто не має права згідно депутатського корпусу і головних дані пропозиції, тому я беру на себе відповідальність і вношу дану пропозицію, щоб зняти з розгляду. Надамо всі документи, надамо ініціативні групи всі наші розрахунки, все, що є в нас, щоб просто не було спекуляцій на цю тему. Тому прошу підтримати зняття рішення. Вже буде сніматися на друге засідання, Дякую.
я даю слово. Я хочу вам сказати, прийом на 16-му місяці сталося дуже велика трагедія. Загинуло дуже багато людей. Дуже неприємно те, що люди, які абсолютно не дотичені до того, абсолютно не мають ніякого відношення до того, які не бачили масштабу цієї трагедії, не бачили, як організовувалися допомоги, як організовувалися взагалі роботи по допомозі всім потерпілим. Вони в цей час сиділи в Фейсбуку і печатали свої маніпулятивні стратегії. Я би дуже не хотів, щоб не розглядалося це і на цьому чужому волі хтось туди розробляв, чи політичний, чи будь-який капітал. Це є біда нас всіх. Ми повинні в даному випадку, не дивлячись ні на що, ні на наші політичні погляди різні, ні на наші різні мовляння становища та далі, ми повинні всі допомагати тим людям, які постраждали. Всі до єдиного ми повинні працювати в одному розмірі. Дуже часто зараз виходять, що на цьому зловживають, що можуть і почалися вже зловживання. Давайте перекреслимо це зловживання, не зловживання. Є постраждання, є трагедія. І кожного з нас, і депутата, і людини пересічного громадянина міста Дубровича, є повинне завдання допомогти тим людям. А друге завдання, щоб більше не було така трагедія, не повторилася в місті Дубровичі, зробити все для цього можливо. Це стосується як депутатського корпусу, так і виконавчої структури, так і кожного відповідального громадянина. Дуже би хотів подякувати всім депутатам, які ці ночі і дні, які були разом зі мною, разом з тими людьми, які постраждали і підтримували і в психологічному плані моральні, і моральні. Тому я би просто розпочав нашу сесію, хотів би вступити в першу чергу. Питання, що буде впорядкований пішохідна доріжка, а вільніше ми називаємо хідник, який йде від перехрестя від океану і завершуючи десь до 4-го цеху, до церкви. Чому я хочу звернути власне на це увагу? Ви знаєте, що в мікрорайоні у вулиці Станіславській йде забудова помешкань. Там буде за планом 16 будинків, і кілька з них вже перепрофільовуються. Я би хотів, пане голово, щоб ті особи, які перепрофільовують пляци чи під магазин, чи гуртівню, взяли на себе відповідальність і упорядкували прилеглу територію, так як це роблять, наприклад, у місті Стрийов. Дуже хотів. Тому що там приблизно буде таких перепрофільованих ділянок 4 або 5. Інше. Знаю, що в комунальному господарстві є проблема із кадрами, зокрема з косарями. Але я сьогодні розмовляв з головою кооперативу «Двигун». І він сказав, що порядкує свою прилеглу територію. Тому велике прохання, щоб от до бордюрів, тобто територія, яка належить місту, також була покошена. І наостанку. 1 листопада буде поминальний день. І є вулиця 22 січня. Пане голово, наперед прошу, що буде рух транспорту і людей.
давайте якось, бодай, трохи впорядкуємо цю вулицю, щоб люди доїхали до Ховань, просто до кладовища. Дякую. Дякую вам. Наступний у нас шановний комітет. Кажемо, що та всі поправилися. Лицей Роман. Один год раз. Ви записалися? Ви добре? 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 Ви Thank you.